Так, всім привіт! Ми починаємо наш 4-денний тур Прикарпаттям, Івано-Франківська область. Наша мета піднятися на найвищу вершину Горган, гора Сивуля, 1800 метрів. Але по дорозі будемо ще дивитися інші цікаві об'єкти. І от зараз приїхали в село Старуня, де знаходиться грязьовий вулкан. Йдемо, подивимось. Наша незмінна команда Костя з нами. Привіт! І ще один учасник, Мішка, також з нами. Добрий день. Ну і дивимось, перший грязьовий вулкан, село Старуня. Дивіться, як воно виглядає. Якщо уважно дивитись, можна побачити, воно буде там булькати. Інформаційний стенд, ось тут можете подивитись, потім нажати стоп-кадр, інформацію про цей вулкан. Значить, грязьовий вулкан, їх є в Україні близько 50, але з них більшість це Кримський півострів. А в Карпатах тільки в українських це єдиний, село Старуня. Цікаво, що запах тут є нафти, запах газу. І звідти виділяється і нафта, газ, і вода, і глина. Раніше тут було родовище озокериту, видобували озокерит, нафту, потім підземні води попали всередину землі, окислилося це все і з часом почало виділятися. А почало виділятися в 77-му році після сильного землетрусу в Румунії. Їх є тут декілька, тому це один, а зараз побачимо інші. Таких грязових проявів грязового вулканізму тут декілька, тому є ось такі ще кратери, де можна побачити, як там щось булькає, дивіться. На жаль, камера не передає цього запаху. Запах смоли, запах нафти, озокериту. Ще один грязовий вулкан, також булькає, тобто процеси відбуваються в надрах землі і це все можна побачити візуально ось тут. Ну, але цей цікавий тим, що з цього вулкана виділяється дуже багато газу і місцеві жителі його підпалили. І утворився такий вічний факел. Оце все, власне, вулкан, з якого виділяється багато газу, і бачимо, місцеві підпалили, воно горить. Тут видно полум'я, тут полум'я, там полум'я, ну і запах нафти і газу. А тут навіть чути, як булькає. Зараз зніму мікрофон, почуєте. Юний блогер Костя знімає для свого влогу для 2 підписчиків. Керівник групи юних геологів Костянтин Миколайович. Хто має бажання, записуйтесь у гурток. Місто Мукачево, вулиця Нова, 57. І Михайло, заступник керівника групи юних геологів. Пригоди почались не на горганах, а біля вулкану. Стежки нема, шукаємо 3-й вулкан, ходимо. Напевно, будуть перевибори голови гуртка юного геолога, бо десь не туди нас завів. Трава по пояс, румуни бігають туди-сюди. Наші пошуки 3-го вулкана закінчились невдачею, нічого не знайшли. Але все рівно отримали хороші емоції, враження, побачили щось цікаве. Зараз сідаємо в машину і рухаємось далі, до наступної локації. В селі Старуня свій час знайшли залишки скелет великого мамонта і носорога, тому інсталяція місцевих жителів, ось такий от носорог. І недалеко звідси є парк історії землі з мамонтами. З цими парубками зараз рухаємось на популярне місце в Карпатах. Манявський водоспад, село Манява, Івано-Франківська область. Запаркувались, йдемо. Будемо бачити, що це за водоспад. Тепер засуха, але все рівно він має бути ефектний. Перша локація – Манявський малий водоспад. Навіть дуже малий. Такий от флішовий каньйон. Наскільки малий, подивіться, от. На фоні зросту звичайної людини. Тобто висота приблизно 1,5 метра.
Наш Михайло розбирає Карпатські гори на сувеніри. Ніколи не повторяйте, зараз буде наказаний. Все, профілактику провели, зараз Михайло складає все на місце. Так, фліш має бути на місці. Ну і ми в такому чарівному каньйоні, річка Манявка, йдемо на Манявський водоспад. Манявський водоспад. Висота падіння води більше 20 метрів. Дивіться, де наш Михайло. Правильно, на водоспаді. Ось там зверху. Манявський водоспад. Висота падіння води більше 20 метрів. На річці Манява є кілька водоспадів. Нижній, верхній, великий Манявський, малий Манявський. Перед нами великий Манявський водоспад. Дійсно вражає, красиво. Популярне туристичне місце. Флішова гірська порода. Фліш карпатський. Нагадую, Карпати – це колишнє морське дно. Карпатське море, частина древнього океану Тетіс. Тут чудово відніються залишки цієї діяльності. Ну і Манявський верхній. Іноді рух до водоспаду пролягає річкою. Вирішили вже всі подивитись водоспади, які є ось тут. Ну ще один Манявський верхній. Четвертий із 4 водоспадів на річці Манявка. Ось там між тими горами Манявський водоспад, де ми були. Ну і майже прийшли до машини. І ось тут є така качелька велика і довга. Зараз хлопці хочуть спробувати. Перейшли на другу передачу. І така от качелька для хлопців. Костя каже, хватить, але для Михайла нема стоп, для нього тільки знак вперед. Запаркувались в долині річки. Тут залишаємо машину, збираємо речі і звідси будемо стартувати на Сивулю. Ось там уже видно малу Сивулю, трошки далі за нею і велика. Також одна із вершин Горганського хребта – гора Ігровець, 1804 метри. Саме між горою Ігровець та Сивулею на полонині Боревка у нас, власне, буде сьогодні ночівля. Стартуємо та йдемо потрошки. Сьогодні у нас ціль пройти 7,5 км до табора, до полонини Боревка. Будемо підніматися хвойним лісом смириковим. Там будемо ночувати. Там є джерело. Там таке хороше місце, хороша локація і багато туристів полюбляють полонину, тому що вона зручна. З одної сторони можна вийти на Ігровець, на гору Висока, а з іншої на Сивулі. Тому йдемо на полонину Боревка. Переходимо місток через річку. Традиційний для Карпат самостійний випас худоби. Бачимо коники. Переходимо річку Лопушна. Обов'язково страхуємось на таких діляночках трекінговими палицями, оскільки каміння бувають слизькі, це по-перше. По-друге, важкі рюкзаки. Хлопці звернули не туди, тому пригоди починаються. І не ясно, чи ми вийдемо сьогодні на полонину Боревка, чи вийдемо десь в Румунії. Ну а щоб побачити результат нашого блукання, дивіться відео до кінця. Хлопці, рухаємось таким чудовим казковим лісом, в якому дуже багато моху, чорниці і, власне, ростуть смереки. Хлопці назбирали перші грибочки. Правда, зараз тільки сироїшки, але надіємось, будуть і білі карпатські гриби. Ну і вже почався хороший такий ліс за досить суттєвим крутим набором висоти. Але ми потрошки рухаємось. Якихось 4 км. Добра годинка, годинка 20 ходу.
І ми на полонині Боревка на місці нашої ночівлі. Дивіться, яка чудова панорама на схил гори Сивуля. Мала, ось там хмарі велика. Полонина Рущина і Карпатське небо. А ми рухаємось далі, потрошки їмо малину. Місце старої вирубки лісу, тут дуже багато зарослів малини, дуже солодка. І от мішання набирається вітамінів. Ще нам 3 кілометри досить крутого підйому до полонини Боревка. Насправді вже дуже змучились, хочемо просто розкласти табір, лягти відпочити. Ці горгани дуже важко даються. Хоча ще немає важкого рельєфу, просто ліс, але все рівно досить важко. Вийшли на полонину Боревка, 1300 метрів над рівнем моря. Хороше місце, популярне, тут багато наметів. Будемо тут ночувати, недалеко тут і вода, плюс ліс, можна назбирати дрова. Хороше місце, але єдиний мінус – нема зв'язку. Хлопці збирають намет, але горганські комари дають про себе знати. Горгани – це таке особливе місце, тут багато вологи, багато болот. І відповідно багато мошки, комарів різної живності. Зараз відпочиваю, чекаю хлопців, які пішли за водою, і будемо вечеряти. Зараз у нас супчик, сало, хлібчик, овочі і спати. Треба добре відпочити, оскільки завтра важкий день. Завтра у нас і Сивуля велика, і Сивуля мала, і полонина Рущина, і урвище Пекло. Тому насичений день горганами, Національний природний парк Синьогора, і буде надзвичайно красиво. Тому поспати, поїсти, відпочити. Добре рано, починаємо другий день нашої подорожі, нашого сходження. Спали ми дуже добре, було тепло, було комфортно, було тихенько. Зараз снідаємо і вперед. Нас чекає сьогодні Сивуля велика мала, урвище Пекло і полонина Рущина. Тому зараз снідаємо. Поставили намет трошки просушити, оскільки великий конденсат. А часу нема, щоб чекати, щоб воно висохло природнім шляхом, тому поставили на сонечко. На ось такому пальнику нагріли водичку і будемо снідати. Сьогодні у нас в меню вранці овсяна каша з фруктами. Ранок на полонині Боревка. Приблизно 8 наметів тут ночувало. Дехто вже проснувся, дехто ще відпочиває. Прийшли до джерела, зараз будемо набирати водичку. Такий от струмочок. І рухатись далі. Має бути у нас вода на цілий день маршрута до вечірнього табору. І дивіться, який чудовий карпатський хвойний ліс на горганах. Багато зелені, багато рослинності. В цих лісах дуже багато грибів, білі саме. І в період сезону, а це приблизно вересень, початок жовтня, їх тут дуже багато. І не проблема знайти, а проблема знести вниз до дороги, де ваш транспортний засіб. Тому приїжджайте в горгани, приїжджайте в хвойний ліс, ось такий мох, і шукайте білі карпатські гриби. Виходимо з лісу в зону кам'яних розсипів, почався жереб і потрошки краєвиди. На горганах, конкретно на хребті Сивулі, є багато окопів часів Першої світової війни. От бачимо такі стінки, починаються тут, на горі Боревка, інші будемо бачити власне під самою Сивулею. І відповідно в свій час тут проходив фронт, лінія фронту. Російська проти австро-угорської армії активно вели бойові дії в цій частині Карпат. Рухаємось трошки далі. Зараз тут буде хороша панорама на одну із частин горган. Йдемо на балкончик, йдемо, покажу вам красу. Мій вигляд
на хребет Сивулі, гору Лопушна. На горі Лопушна, знову ж таки окопи часів Першої світової війни. Дивимось. І сама вершинка вже ось тут. Там внизу видніється полонина Боревка, де ми, власне, ночували сьогодні. У підніжжя гори Ігровиці Висока. Ну і Сивуля, дивіться. Рухаємось далі, сходження на Сивулю триває з чудовими краєвидами, з крутим підйомом і з сильним штормовим вітром. Але сили є, бажання рухатись вперед є, тому потрошки йдемо. Схили Сивулі радують такими стежками, добре витоптаними, траверсами і хорошим маркуванням. Його достатньо, тому тут важко заблукати. Але все рівно безпека понад усе. Хлопці пішли, я трошки знімаю контент і доганяю. Ось на горизонті весь хребет, який ми пройшли, гора Лопушна. Ось тут, на цю маленьку вершинку, де прапор піднялись. І цією стежкою рухались сюди. А на горизонті гора Ігровець, а за нею Висока. А десь там, в долині, село Стара Гута, звідки ми почали підйом. Традиційна рубрика хмарки. Краєвиди, краєвиди, краєвиди. Кам'яні розсипи на схилах Сивулі. Дивіться, яка потужна Сивуля. Ще Сивулі. Сивулі багато не буває. Дивіться на ці масштаби. Наші парубки вже мене зачекались. Костя, права рука, досвідчений турист. І Михайло, ліва рука, досвідчений далекобійник. Мішаня знайшов гриб на схилах Сивулі. Правда, поки не дуже їстівні, але гриби. Ще грибочки. Хто знає, той знає по-різному. І на Сивулі, і в лісі, і на каміннях, і в річці, і на ринку гриби знайти. Ну і біля нас уже Сивуля, найвища вершина на хребті Горгани, 1800 метрів над рівнем моря, трошки більше. Ми на неї піднімемось, потім спустимось на Малу Сивулю, після чого підемо на урочище Полонина Рущина і урвище Пекло. Нас сьогодні чекає пекло, в прямому смислі, тобто будемо на урвищі, і в переносному. Це підйом на Сивулю, спуск крутий, кам'яні розсипи і так далі. Але горгани, вони красиві, вони тим зачаровують і тим манять туристів. Сивуля – топова вершина, дивіться, яка конусоподібної форми, із окопами часів Першої світової війни. Кайфують ці Сивуля, біжимо до тебе.
Ще чарівні парубки на фоні ще кращої сивулі. Навіть не знаю, кого я більше поважаю, чи сивулю, чи цих двох парубків. Панорама на малу сивулю. Туди також вийдемо сьогодні. Важко дихається, крутий підйомчик. Але вершина вже близько. Сивуля велика, правіше в кадрі. Сивуля мала, лівіше в кадрі. І крутий схил донизу. Рухаємось далі. Останні метри дистанції ми на сивулі. Велика і мала. Хлопці пішли на штурм. Метрів 50 підйома і сивуля наша. Панорама на національний природний парк Синьогора. Село Стара Гута, де власне резиденція президента. Безкраї, простори, карпатські ліси. Ну і традиційний жереб для горган, куди без нього в горганах. Але стежки тут дуже добрі, тому жереб просто з лівої і з правої сторони від дороги. Майже вершина. Наш Михайло вже на вершині, Костя підходить, а я знімаю контент і заключаю нашу групу. Різнобарвні, 50 відтінків зеленого, схили сивулі. Дикі місця, нема нікого, ні населених пунктів, ні цивілізації, навіть зв'язку нема на схилах сивулі. Але це прекрасно. Природа, природа, природа. Ну і вершина, сивуля. Хлопці вже там, а я підходжу. Костя готує панораму, протирає дзеркало. Мало хто знає, але Костя місцевий містер пропер. Раніше він був лисий, але гори змусили змінити зачіску, оскільки коли дівчата бачили лисого Костю, то уявляли трошки інакший варіант походу. Так виглядає мала сивуля. Не знаю, чи пекло, але чистилище починається тут. Костя пройшов вузький прохід, Михайло пройшов, тому хлопці йдуть далі. Зараз наша ціль ось там, мала сивуля, йдемо туди. Трошки зловили 3G, попрацювали в інтернеті, кому що потрібно. Костя в IT, Михайло в нафтовій галузі і зараз будемо рухатись далі. Дивіться, які хмарки, висота 3500, 4000 приблизно, купчасті хмари на такій висоті. Костя, йдемо в пекло? Звичайно. 100%. 100%. Другий день по пеклу ходить. Значить, йдемо в пекло. Мала сивуля, а в підніжжі окопи часів Першої світової війни, де ми заховались від сильного вітру і смачно пообідали. Зараз збираємо речі і рухаємось вниз. Ось такі краєвиди з малої сивулі. Вийшли майже на полонину Рущина, спустилися з гори Мала Сивуля. І ось тут, де вихід з лісу на полонинку, є руїни старого туристичного притулку. Це 1939 рік.
Тут частково відніється стіна, сходинки. Костя частково збирає гриби, але поки крім металевої вилки нічого не знайшов. Дуже гарне місце для ночівлі, полонина Рущина. Є вода, такі от галявинки, смереки. Гарно, гарно. Мішаня, куди йти до пекла? Покажи. Ну такий молодий, я вже знаю, де пекло. Сучасні діти, вони такі. Може скоро для пекла, але ми вже рядом, тому варто подивитись, що там. Сивуля велика з лівої сторони, сивуля мала з правої. Вигляд з полонини Рущина. Костя великий з лівої сторони, Міша маленький з правої сторони. Вигляд з полонини Ліщина. На полонині Рущина витікає річка Бистриця Солотвинська. Є дві Бистриці, Надвірнянська і Солотвинська. Тут саме Солотвинська. Хлопці вже вибирають місце для купання. Місце для табору є. Води на полонині більше, ніж достатньо. Місце ідеальне. Ну і урвище пекло. Панорама на Горгани. Говерла Петрос. Братківська, Чорна Клева. Довга. А з іншої сторони дві сивулі, велика, мала. Йдемо в табір, будемо займатися побутом. Комусь дуже легко йти в гори, і щоб збільшити навантаження, ставлять отакі каміння. Дивіться. Каміння в рюкзаку. Костя активно прокачує свої ноги, м'язову систему укріплює. Наш табір готовий. Костя паралельно збирає дрова. Хочемо трошки посмажити сало і повечеряти і відпочивати. Ось такий у нас вечірній вайб на полонині Рущина. Пан Михайло палить суху смереку, бо не палить ватру, то палить суху смереку. Поки гріється водичка, будемо грітись біля вогню, потім вечеряти і відпочивати. Костя тим часом дивиться на вічне, як горить вогонь і як роблять знайомі люди. Найомні люди. А десь там сонечко сідає. Хлопці гріються біля вогня. Печуть сало. Будемо вечеряти. Доброго ранку. Хлопці вже прокинулись. Будемо снідати. В інших наметах також люди вже прокинулись. Ранкова полонина Рущина. Добрий ранок. Добрий ранок. Починаємо наступний день черговий. Спали на полонині Рущина. Було добре, було тепло, комфортно. Зараз нас чекає спуск 10-кілометровий до річки, спуск до авто. І далі насичені вихідні будуть продовжуватись. Тому слідкуйте, дивіться і обов'язково ходіть в гори, адже в горах прекрасно, прекрасний ранок, прекрасна компанія, тому йдемо далі. Хлопці вже готові йти далі. О, дивіться, грибок. Що там? Гриб. Грибочок? Ну, Щойно наш Костя знайшов грибочок. Йдемо подивимось. диви, який красень. Яка ножка. А ну. Дзвенить, дзвенить. І як казав наш друг і найкращий гід, якого я просто знаю, Вася, після першого грибочка потрібно його поцілувати. Аби ще були. Послухайте. Дзвенить, дзвенить. Краса. Чистий, не червавий, гарний. Да, дуже гарний. Мішаня теж пішов в азарт. Шукає грибочок. Якщо знайдемо ще, буде смачна вечеря. Чи обід. Це мені здається і з цього буде. З одного також буде, але краще два. Так що працюємо, хлопці, працюємо.
Чистимо від глини грибочок, щоб його не їли черваки і різні комахи, які живуть в цьому ґрунті. До речі, напишіть в коментарях, як правильно, чи різати гриб, зрізати, чи викручувати. Костя використовував перехресну техніку, оскільки досвідчений грибар. Наші парубки моторні потихеньку рухаються. Стежка стала трошки рівніша, нема крутих спусків. Річка Бистриця стала більша. Це нам сигналізує про те, що ми вже наближаємось до нашого фінішу, але все рівно ще нам треба трошки рухатися. Темп хороший, настрій позитивний, сходження вдалося, відпочинок активний. Ходіть в гори. Хлопці пішли досліджувати закинуту колибу, урочище Межиріки, Національний природний парк Синя Гора. Виявляється, не закинута колиба, а конюшня. Дивіться, які красиві.